Голод, явище свідомо організоване. Голод і розруха це хитрий маневр, щоб одним заходом упоратися з дуже небезпечною українською проблемою? Зрозумійте мене, будьте на частинку єретиками, колізія тільки починається. Ця сталінська п'ятирічка це тільки третій акт нашої драми, два маємо ще попереду, але чи вистачить на них навіть нашого залізного терпіння? Хтось, напевне, знайдеться відважний. Хто перший крикне Годі, завісу!